Hi friends, good day and good mood. Привіт, друзі! Гарного вам дня і гарного настрою. Значить, сьогодні я вирішив піти провірити ловушки, які розставив 3 дні тому назад. Но з одним експериментом зробив холстики, напустив їх прополісом з воском. І зараз я буду їх всіх прибивати на кожну ловушку. Так що експеримент тепер чуть змінюється іменно з серветками для заманювання роїв. Я зараз підійшов вже біля першої ловушечки. Ну, можна сказати, льоту я не бачу. Історія така. Того року я також виставляв ловушки і в першу чергу я все промазував всередині прополісом. І результат в тому, що реально не було жодного льоту бджілки. На слідуючий день я поробив ці холстики, поробив тряпочки з воском і з прополісом, прибивши їх до ловушок. Повірте, на слідуючий день зразу був результат. Прилітали бджілки-розвідниці. Так що, моя думка, треба це робити, тому що в реальності не поступає в повітря запах цієї серветочки. І треба якось змінювати ситуацію. Ну щось, друзі, ось там заді мене ловушечка стоїть. Будемо починати. Швиденько розставляємо холстики. Зараз я покажу, які вони. Ну, поїхали. Ось як виглядають холстики, які я зробив сьогодні. Швиденько. Ось так я їх напускаю воском з прополісом. Запах просто ідеальний. І зараз прибиваю по холсточку на ловушечку степлером. І очікувати будемо результат. Тут уже 100% запах буде розлітатись по окрузі. І думаю, результат вже мав би бути. Кажу насамперед, потрібно бути уважним, коли лазиш на дерева, щоб не впасти. Ну що ж, погнали. Сказати, друзі, що запах звідси йде, хороший. Я тут навіть на льотки поставив був воску, а воску я не чую. Запах йде хороший, але все рівно ми таки наємо холстичок. Сонце буде розносити запах до лісу. Рушаю до другої ловушечки. Цю ми спорядили. Ну і хотілося б розказати історію про те, що я коли спіймав перший рій, коли я їхав дивитися до сім'ї, робити ревізію сім'ї. Я її зробив, в принципі, але хочу сказати, що
зняв матеріал не дуже, і камера тоді виключилась. Одним словом, що не зробив я хорошого відео, щоб показати його. Історія така, що сім'я розвинулась за 20 днів дуже конкретно. Так як я 5 квітня лишав їх на до 5 квітня, вони були на 6 чи 7 рамках, точніше десь на 7. І було 3 рамки розплоду від 5 квітня до 25 квітня. Я розширив був гніздо повністю. І хочу сказати, що зараз з розплодом було 7 рамок. Матка конкретно насіяла, і сім'я була в готовності ройового стану. Може буквально день-два могли вийти рої. Я забрав десь коло 4 маточників. Трутневого розплоду вдосталь було. Ну і я додав другий корпус зразу. Як я його ставив, тому що кажу, не зняв відео. В другий корпус я поставив 3 рамочки з відкритим розплодом, ну, де було чуті закритого. І остальні рамки сушу. В нижній корпус, що я, де я забрав 2 рамочки з вощиною і 1 рамочку сушу. Отак я розформував нижнє гніздо. Ну, не знаю, результат буду бачити через тиждень, що там відбувається. На рахунок меду скажу, що 3 рамки забито вже повністю медом, ну не запечатано, тільки забито повністю, що означає, що сім'я хороше працює, це тішить. Ну і що ще хочу додати, що рій, який я заселив у новий вулик, працює. Працює досить непогано. З першого дня вже носили пилок, обножку. Це, звичайно, дуже радує. Напевне, сьогодні поставиться сиропу чуть-чуть, тому що передають похолодання на 1-2 дні, плюс 11 опуститься. Ну, для сім'ї це нічого, але рою потрібне харчування. Так що ось так. Сподіваюсь, що в слідуючий раз я вже повністю все відзнімлю і покажу вам, що зробили бджілки за тиждень чи за 2, не знаю, коли я приїду, в другому корпусі і який йде розвиток в першому. Ну і, звичайно, подивимося, як розвивається рій.
друзі, хочу надати вам невеличкий ролик про дику природу парків Лондона, де я розставляв ловушки. Просто за цей період, що я ходив тут і шукав місця для ловушок, назбиралось трішки відео про дику природу цих парків. Хочу вам показати, як люди бережуть тут все живе, що є довкола, не нищить. Тому що у нас, заздалегідь на Україні, це рідкість бачити так просто гуляючих диких гусей, диких білок і тому подібне, фазанів. Так що прошу, ось ролик про диковинки місцевих парків Лондона, Великобританії. Гарного перегляду!